Японии с другой дело. Парабанк на восприятие, как вы можете вырасти, потому что відбувається децентрализация, створюються громади, и вы зараз працюєте с теми громадами. Если є добра комунікація, то саме голова громади створює усі можливості для процвітання вашого бізнесу. Зараз дуже широко дискутується питання про землю. В Україні питання землі завжди було гостем, і недалеко Оля Кобилянська написала «Пір земля». Для нас воно дуже гостро. І Іван Мирошниченко пропонує три етапи саме запровадження землі як товар. Земля має бути товар, тому що, на жаль, відбувається сіра приватизація, яка ні для держави, ні для власника землі вона не має позитиву. Таким чином, сьогодні, маючи безвізовий режим, маючи війну, ми думаємо про перспективу. Є прекрасні приклади Японії, яка завжди є в стані війни, але ми не чуємо кожного дня про теракти, ми більше чуємо про розвиток медицини, IT-технологій і інших наносистем, які зараз популярні в світі.